Пані Ірино, вітаємо вас у нашому ефірі. Ну, от ми знаємо, чули про те, що відбувся перерахунок пенсії у січні. Що це означає, наскільки ви гадаєте, чим це спричинено? Ну, насправді, просто так змінити розмір призначеної пенсії неможливо, для цього повинні бути законодавчі підстави. І такі підстави можна розглядати в двох ракурсах. Це ті, які зумовлюються підвищенням соціальних стандартів. Насамперед, це коли зростає мінімальна заробітна плата, як це було з 1 січня 2021 року, чи то з урахуванням змінених розмірів прожиткового мінімуму. Це також підвищення соціальних стандартів. Так от, з 1 січня 2021 року зріс розмір мінімальної заробітної плати. І відповідно спрацювала та гарантія, яка визначена в законі для пенсіонерів непрацюючих, що досягли віку 65 років. Для таких людей, які мають повний стаж, жінки 30 років, чоловіки 35, мінімальний розмір пенсії основний не може бути менше, ніж 40% мінімальної заробітної плати, а це 2400 гривень. До цього часу такий мінімум був на рівні 2000. Які результати проведеного перерахунку? Чи провели ми його? Так. Ми провели такий перерахунок. Він торкнувся щонайменше 2,3 мільйона людей. Тобто така кількість людей відчули на собі зростання розміру пенсії. Яке це зростання? В кожної людини своє. І воно може бути від 400 гривень до якоїсь іншої суми меншої. Тому що кожна людина має свої показники стажу, свої показники заробітної плати і, відповідно, свій основний розмір пенсії. Тобто це той перерахунок, який проведений і не потребував звернення до пенсійного фонду, і люди вже в січні місяці отримали свої перераховані пенсії. Хочу зазначити, що кожен з непрацюючих, хто досягає віку 65 років, відчуває на собі таку гарантію. Да, дякуємо вам, пані Ірино. Ірина Ковпашко, заступниця голови правління Пенсійного фонду України. Дякуємо, що долучалися до нашого ефіру.